Вінницька команда волонтерів хоче допомогти дітям з інвалідністю. Троє медиків – Руслана Харковенко, Вікторія Чумаченко і Регіна Майстрова – об'єднались і створили проєкт, який назвали «Вінниця – місто усміхнених дітей». Мета програми – надати паліативну підтримку онкохворим, сиротам, ВІЛ-інфікованим та дітям з аутизмом. Задля шляхетної мети медики сформують мобільну волонтерську допомогу, до якої долучать психологів, педагогів та усіх небайдужих вінничан. Відбір волонтерів вже розпочато. Спочатку відвідуватимуть дітей у лікарнях, потім виїзні бригади поїдуть по домівках. Підбиватимуть підсумки благодійного проєкту на фестивалі «Посмішка» у Всесвітній день захисту дітей. Дуже багато сімейних лікарів, вони збентежені тим, як допомагати дітям з інвалідністю. Вони знаходяться в них на обліку, але як до них виїжджати, як саме надавати їм допомогу, як з ними спілкуватися. Насправді і сімейних лікарів не вистачає на це часу, а по-іншому і це справді важко. Тому, звичайно, в майбутньому те, що ми бажаємо, щоб сформувати саме таку мобільну волонтерську допомогу. Проект «Smile City», який має на меті надати паліативну допомогу тим, хто цього потребує найбільше. А саме, це діти з онкозахворюванням, це діти-сироти, ВІЛ-інфіковані, а також діти, які мають РДА і аутизм.